Ми на що треба донатити, да? От на які гаджети, на які железяки, якщо зробити таким коротким це резюме, на що треба донатити, а на що донатити не обов'язково зараз? Отаке питання, Вікторе. Готуючись до першу чергу кальсони, звичайно, кальсони, їх потрібно дуже багато, і це дуже потрібна річ узимку. Щодо форми, як я вже казав, я не думаю, що буде певна проблема, тому що західні партнери не дадуть змозі існувати цієї проблеми наступну зимку. Щодо засобів, інших засобів, то це певно тепловизори, генератори, буржуйки та дрони. Вчора Діана Макарова говорила багато про те, що зараз для волонтерських автомобілів, які закуповували масово люди, волонтери, впродовж всього цього періоду війни, зараз і тут потрібна зимова гума, звичайно. Тобто перебувати автомобілі, і це масово мало би бути. І я особисто подумав багато про те, що нема ж інфраструктури у нас, знову ж таки, ремонтної, автомобільної цієї, щоб для військових максимально було б можливостей створено для обслуговування автомобілів і так далі. Як, на вашу думку, як би це мало бути влаштовано інфраструктурно в Україні? Хто б мав би займатися координацією? Яким би чином це мало б бути організовано, на вашу думку? До речі, держава мала би долучити частних підприємців, будь-то якісь там авторемонтники чи інші майстерні, які недалеко від лінії зіткнення. Вони мають бути долучені, вони мають отримати кошти на це, за цей сервіс. А змінити гуму це можна і на місці. Зрозуміло, що можна на місці, але тим не менше, це ж в принципі фактично, так чи інакше, це механічна робота, її має хтось робити, і це має бути влаштовано в рамках української армії. Воно ж незрозуміло фактично зараз. От Діана каже, Макарова, про те, що волонтери стикаються з тим, що на це важко збирати, тому що люди не дуже то й усвідомлюють про те, що змінювати гуму, це щось уже складно навіть чомусь і збирати про те. І держава мало перегнути. Нудна історія, знаєш, тут немає якоїсь такої успішного успіха, да, немедленного, да, от такої штуки немає, і тому, типу, та камон, давайте притулі на Байрактар.